Маємо також інформацію про те, що Україну зараз, попри ці всі атаки, цей всей наступ, який Росія активно анонсує в своєму інформаційному просторі, Україну продовжують підтримувати наші європейські партнери, і попри ось цю загрозу приїжджають високопоставлені особи до нашої країни. Зокрема, напередодні був візит Єнса Столтенберга, генерального секретаря НАТО. Ну а сьогодні до Києва приїхала герцогиня Единбурзька Софія. Вона стала першим членом королівської родини, котра здійснила візит до України від початку повномасштабного вторгнення. Зазначається, що монарша особа приїхала в рамках ініціативи захисту тих, хто постраждав від сексуального насилля. Цей візит, направду, він є надзвичайно важливим для України, бо ж свідчить про те, що королівський двір солідарний з українцями, які постраждали від війни. Сам візит принцеси виявився досить насиченим. Окрім столиці України, монарша особа відвідала також і зруйнований біля Ірпеня міст, той самий, де у 2022 році люди ховалися від російських обстрілів. Сам міст, зрештою, він перетворився на руїни. В Ірпені герцогиня Софія завітала до сімейного центру, а також відвідала звалище автомобілів, які були розстріляні російськими окупантами. Вшанувала королівська особа і пам'ять загиблих в Бучі від російських терористів, а в церкві Святого Андрія вона помолилася і поставила свічку. Ну і, звісно, що не обійшлося без зустрічі із родиною Зеленських, зокрема з Оленою Зеленською. Герцогиня Софія, вона відвідала собор в Києві, ну і зустрілася з президентом України Володимиром Зеленським. І ось що по завершенню зустрічі сказав український президент. Давайте послухаємо. У розмові з її королівською високістю подякувала за участь Великої Британії у судовому переслідуванні за російські воєнні злочини. Це підтримка з боку Сполученого Королівства і консультативної групи з питань жорстоких злочинів і мобільних груп правосуддя, а також навчання наших суддів і криміналістів. Завдяки фінансуванню уряду Великої Британії у співпраці з Фондом ООН у галузі народонаселення в Україні створена мережа центрів допомоги врятованим, один із яких відвідала герцогиня Единбурзька, вдячна Сполученому Королівству за приєднання до коаліції за повернення українських дітей із російського полону. Мусимо стояти пліч-о-пліч, щоб забезпечити справедливість. Ці слова її королівської високості дуже актуальні. Стоїмо і боремося разом. Ну і дійсно важливий візит, тому що ми знаємо, що зараз монарші особи не всі можуть робити публічні виходи. Зокрема, от король Великої Британії Чарльз, він передав, власне, свої слова підтримки Україні через герцогиню Софію, проте сам не зміг приїхати до України, зокрема. Ну і зараз от стало відомо, що король Великої Британії Чарльз III вперше після оголошення онкологічного діагнозу свого повернувся до виконання королівських обов'язків. Про це пише видання Reuters. І дійсно, свій перший візит король здійснив саме до онкологічного центру лікарні університетського коледжу Макміллан. Там він зустрівся із пацієнтами та з медиками. Ну і Чарльз до лікарні приїхав із своєю дружиною, королевою Камілою. Він відзначив, що все гаразд, що він проходить лікування і дійсно, як пишуть очевидці, що король під час цього візиту, він виглядав досить радісним, він, власне, вітав публіку і вітав тих людей, які зібралися побачити короля під час його ось цього першого публічного виходу. І
Знаємо, що зараз в королівської родини непрості часи, тому що нещодавно був оголошений також і онкологічний діагноз принцеси Уельської Кейт Міддлтон. Ну і також монарх Великої Британії Чарльз III захворів також на онкологію. Букінгемський палац 17 січня 23-го року, я нагадаю, повідомив про те, що король Чарльз має провести певну корекційну процедуру з приводу своєї хвороби, проте згодом стало відомо, що король хворий на онкологію. Ну і також 22 березня цього року, як я вже сказала, принцеса Вельська, Кейт Міддлтон, повідомила про онкозахворювання у відеозверненні. Вона відзначила, що це онкозахворювання воно було виявлене під час тестів, зроблених під час операції на черевній порожнині. Жодних інших подробиць Кейт Міддлтон не надала, проте відзначила, що ось ті публічні виходи, які були заплановані принцесою під час Пасхи, ну ось власне цією весною, в квітні, Кейт Міддлтон вже мала повернутися до виконання своїх королівських обов'язків. На жаль, цей термін зараз відтермінували трішки, тому що бачимо, що принцеса проходить лікування. Дійсно сподіваємося, що монарша родина повернеться до виконання своїх королівських обов'язків, ну і почуватимуться добре. І дякуємо, звісно, за підтримку України.